Капіталісти руйнують наше місто! Капіталісти руйнують наше місто! Так, можеш, будь ласка, розказати, чому ви сьогодні вирішили вийти під стіни Київської міської державної адміністрації? На жаль, виходимо далеко не в перший раз. І справа в тому, що Київ втрачає свої останні кінотеатри, в яких крутили фестивальне кіно, інтелектуальне кіно. Ми втратили кінопанораму нещодавно, ми втратили кінотеатр «Україна». Лишалися по факту «Жовтень», який так само намагалися спалити, рейдернути, і кінотеатр «Київ». І минулого року практично весь рік пройшов у боротьбі громади за кінотеатр, оскільки фактично з порушенням процедури було розірвано договір неподовжено з попередніми орендарями, власне, людьми, які створили нинішнє обличчя кінотеатру «Київ», які забезпечували проведення численних фестивалів. Це все теж прийде, це бульбашка лопне, це все занепаде. Сьогодні, власне, як було заплановано, має відбуватися пленарне засідання Київради, на якому мали б розглядати питання кінотеатру «Києва», саме розірвання договору з орендарем нинішнього кінотеатру «Київ» «Сінема Сіті», для того, щоб відновити якомога швидше роботу кінотеатру «Київ» як фестивального центру, наскільки можна зрозуміти з тексту цього проєкту рішення. Мали розглядати минулого тижня, але його перенесли, і ми дуже переживаємо, щоб депутати більшість, значно знайшли більшість голосів для того, щоб підтримати цей проєкт. Тому що зрозуміло, що є владна більшість в Київразі, яка може спрацювати скоріш політично, аніж раціонально чи якось на користь справді громади і культури. Київ – це не ТРЦ! Київ – це не ТРЦ!